9 січня в Кривому Розі був скоєний зухвалий напад на Вадима Мірзояна, депутата Центральної міської райради, голову постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та соціально-економічного розвитку району. Троє невідомих з металевими трубами накинулись на чоловіка і жорстоко його побили. З переломами кісток, розтрощеними суглобами, бригада швидкої допомоги екстрено доправила потерпілого до тисячки. Доставлений мужчина 35 років. Пострадавший в результате кримінальної травми у нього був збит неізвісними, госпіталізований в відділенні політравми. Потерпілий досі у лікарні, а його кривдників розшукують правоохоронці. Однопартійці Вадима Мірзояна та його колеги-депутати переконані, цей злочин спричинений саме його діяльністю як представника ВО «Батьківщина». Вчора Андрій Кожем'якін, депутат Верховної Ради, зробив заявлення в Согласовательній Раді Верховної Ради України. Назвал имена заказчиков. Сегодня мы хотим услышать отчет силовых структур. Депутаты Центрального городского района озабочены тем, что произошло с Вадимом. Нині справа набула розголосу в Україні. У ВО «Батьківщина» переконані, таке не може залишатися без справедливого покарання. Вопрос совсем уже не только в Вадиме. Такое количество нападений на активистов, на людей, которые имеют какой-то оппозиционный взгляд, на людей, которые хотят выразить свои мысли, на людей, которые занимаются экологическими вопросами, любыми другими, являются оппонентами политическими. Их ждет террор, их ждет нападение, их ждет диктатура. Этого невозможно оставить так, потому что если так поступают с депутатами, что ждать остальным людям? Какая защита у них есть, если следственные органы не находят никого? Только на наш офис ингулецкой организации 3 раза совершали нападения, 3 раза были ограбления. Мы не знаем до сих пор, кто это совершил. Сьогодні на позачерговій сесії Центральної міської райради заслухали правоохоронців. Ті повідомляють, зараз в оперативній розробці 4 версії. Перша версія – це злочин, вчинено невстановленими особами на ґрунті неприємних стосунків на конфліктних ситуаціях з сусідами. Друга версія, яка розглядається, злочин вчинений невстановленими особами з хуліганських мотивів. Версія також розглядається, вчинена невстановленими особами через конфліктні стосунки, пов'язані з господарською діяльністю. І четверта версія, злочин вчинений невстановленими особами у зв'язку з громадською політичною діяльністю. Виконавців та замовників замаху на життя депутата розшукують. Поліція сподівається на допомогу колег Вадима Мірзояна у встановленні обставин події. Тим часом гучна справа привернула увагу представників міжнародної місії. Місія ОБСЄ приїжджала к нам в партію «Батьківщина» в город Кривий Рог. Вони дуже встревожені. Вони будуть наблюдати теж за тим, як йде розслідування, будуть докладувати, інформувати світове сообщество. Точно так же посольство Армении буде наблюдати за тим, як проходить розслідування. Глава армянської общини всієї України, Дніпропетровської області, теж висказали свою озабоченість, не зв'язано ли це з національним питанням. Депутати Центральної міської райради надішлють звернення до МВС України з приводу розслідування криворізькими правоохоронцями нападів на депутатів місцевих рад та інших людей, що мають активну громадську позицію. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.